Вітаю вас, новини в ефірі телеканалу «ІНТБ». Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Сьогодні попрощалися з Григорієм Бурбезою. Мешканці Білої перекрили дорогу через нову пошту. Екологічний ренесанс у Тернополі розпочався з парку Нацвідродження. Рідні, друзі, колеги, учні та знайомі сьогодні проводжали в останню путь Григорія Бурбезу. Його пам'ятатимуть як справжнього фахівця – педагог, видавець, громадський діяч, депутат та журналіст. 1 квітня, як грім серед ясного неба, приголомшила несподівана звістка – помер Григорій Бурбеза. Цьогоріч у вересні він мав відсвяткувати лише 59. Через раптовість. Усвідомити втрату друзям та рідним важко. Навіть прощаючись із Григорієм Миколайовичем, не можуть говорити у минулому часі. С Григорием мы дружим лет 15 уже, это мой лучший друг на самом деле. Познакомились мы почти 15 лет, в этом году должно было быть 15 лет, как мы познакомились на школе редакторов в городе Феодосии у Зои Казанжи. И с того момента почти каждый год мы виделись. Как людина, как друг, он был дуже такий сердечный, дуже до друзів дуже уважно ставився, багатьом дуже допомагав. І якби така втрата достатньо така болісна. Когда начались военные действия в Донецкой области, он первый предложил мне помощь, и я, нас как раз хотели арестовать трех человек в Краматорске, и нам пришлось уехать быстро из города инкогнито. І саме Григорій Бурбеза запропонував приїхати до нього. Адже окрім дружньої підтримки, завжди мав проукраїнські патріотичні погляди. Григорій зумів зробити з мене патріота України. Когда-то я був, може бути, це тепер не зовсім удобно признаватися, але першим секретарем горкома партії комуністичної. Григорій зумів із мене зробити патріота України, розказав мені багато об історії України, познайомив всю мою сім'ю з Західною Україною. Ті всі перші події визвольних змагань, акції великі відбувалися за його участю, за його організацією. Всі учні 19-ї Тернопільської школи будуть пам'ятати цю каптерку, де ми збиралися, де він показував диски, ще вінілові тоді диски старої музики, якої була заборонена в Радянському Союзі. І далі його видавничі проекти, редакційні проекти в видавництві «Лілея», далі його політична діяльність. Все це ми пройшли разом. Після інституту Григорій Миколайович працював вчителем англійської у Тернополі. Знав англійську мову винятково. Я дуже хотів вчитися за кордоном, мені це вдалося. В тому числі і він мені допомагав якимось контактами, якимось розумінням того, як це робиться, як шукати університет. Він завжди був доброзичливий до людей, великодушний і поблажливий. Ну і, звичайно, це людина високої культури, яка відчувалася, яка передавалася, це важливо дуже. Довгий час Григорій Бурбеза працював у видавничій сфері, мав активну громадську політичну позицію. Три скликання був депутатом Тернопільської міської ради. Він був дуже цікавою людиною. З ним було дуже легко і приємно спілкуватися. При тому, що він в багатьох речах був дуже категоричний і дуже настійливо відстоював свою точку зору, але спілкування було з ним особливою насолодою. Можна було про що хочеш говорити. Ми багато разів були в дальніх якихось поїздках, багато-багато розмовляли. І, власне, перш за все, якраз і запам'ятається Григорій як ерудований, прекрасний співбесідник, від якого багато я що почерпнув. Григорій Миколайович завжди вмів згуртувати біля себе людей, реалізував кілька медійних проєктів і мав ще багато планів на майбутнє. Але через проблеми зі здоров'ям втілити все у життя так і не вдалося. Рідні говорили, що серце ми знаємо, він 2 роки назад переніс 2 операції, в нього була дуже складна ситуація, але він якось подолав тоді цю ситуацію, ну а бачите зараз який, цього разу не вдалося. Дуже жаль, що так швидко він від нас пішов. Поховала Григорія Бурбезу на Підгородньому кладовищі. Дитячо-юнацька спортивна школа з футболу та інших ігрових видів спорту віднедавна має нове приміщення. Попереднє, кажуть, там не зовсім підходило для потреб закладу. Натомість у новому є все для повноцінного функціонування. Дитячо-юнацька спортивна школа з футболу та інших ігрових видів спорту діє з 2000 року. Там наразі близько 800 вихованців. Більшість з них займаються футболом.
Дітей по футболу у нас приблизно 550 чоловік, 18 тренерів. У нас 4 команди грає на першість України, вища ліга. Також команда є Ю-19. Решта вихованців займаються баскетболом та гандболом. Втім, донедавна школа перебувала в орендованому приміщенні, яке не зовсім підходило для такого закладу. Донедавна спортивна школа наша знаходилася в приміщенні обласної ради. Приміщення було невеличке, перший поверх ми займали, деякі з кімнат були на третьому поверсі. Без опалення, зимою було холодно. Ну і одна роздівалочка була на всіх. І не відповідало це приміщення дитячій спортивній школі. Нещодавно школа переїхала в нове приміщення у новобудові неподалік картингової траси. І колектив, і вихованці, запевняє Роман Коверко, задоволені, адже тут є усе для повноцінного функціонування. Тут знаходиться методичний кабінет. Тут є дві роздівалки, душова, туалет, тренерська, бухгалтерія, ну, відповідно, кабінет директора, медичний кабінет також. Минулому році нам вдалося отримати це приміщення, яке ми отримали без витрачання коштів з міського бюджету. Його передали власність міста, компанія, яка будувала будинок. Це була одна з умов інституційного договору. Ремонтні роботи тривали з осені минулого року. Міська рада виділила близько 700 тисяч гривень. За ці кошти зробили ремонт, опалення, водопостачання, каналізацію, придбали необхідні меблі. Зараз в планах зробити додаткові роздівалки і душові кабіни, які достояти поруч з великим футбольним полем. А наступного року плануємо зробити додаткові ремонти і оновлення існуючих поруч інших футбольних полів. У Білій місцеві мешканці сьогодні перекрили дорогу. Причина, пояснюють, у непорозумінні із новою поштою. Чому виник конфлікт – далі у сюжеті. Мешканці Білої перекрили дорогу у населеному пункті через нову пошту. Люди скаржаться, до відділення на Мазепи 26 приїжджає габаритний і не тільки транспорт, а це не лише несе небезпеку, а й руйнує дорогу. Вони їздять туди і назад, вони минаються, вони не мають куди минатися, вони їздять по газонах, скрізь їздять. Ми особисто перебралися в 75-му році, там 76-й, як хто, ну ці роки. І цю дорогу ми робили самі, своїм коштом, цю дорогу і цю дорогу. Тут була механізована колона. І директор механізованої колони перекрив ту дорогу, щоб не їздили сюди транспорт. Оце, бачите, осадки. Тут був шлагбаум, оце остатки цього шлагбауму. І з тої сторони була також дорога перекрита. Тут ніхто з великих габаритних машин не їздив. Мешканці прилеглих будинків розповідають, аби вирішити проблему, зверталися в сільську раду. 25 жовтня була сесія. На сесії був цей власник. Він просто попросив: люди, в мене до 1 квітня є договір із новою поштою. Я їх попереджу, щоб вони знайшли собі нове приміщення, вони виїдуть звідси. 1 квітня вже минуло, ніхто не виїхав. Ми вже цілий тиждень знову ходили в сільську раду, попросили, щоб вони дозволили нам перекрити дороги. Тут і тут. Вони нам пішли на зустріч. Люди стверджують, не проти, аби нова пошта залишалася, втім хочуть, щоб в'їзд був з іншої сторони. Вона нам не мішає, нехай вони собі зроблять вхід з тої сторони. Вона була там на території, але вони чомусь її перенесли. 7 років це підприємство стояло, рух цього транспорту по вулиці загального користування він не здійснював. На сьогоднішній момент, після того, коли купив, само собою, тому що є видаткова частина по отриманню бази, це є земельний податок 25 тисяч, податок за нерухомість і так далі. Треба здійснювати підприємницьку діяльність. Здається, частина там що-небудь в оренду, наприклад, зараз виникло питання по новій пошті. Вона знаходилася всередині, люди хаотично заходили ще на територію, шукали, де, що як. Ми вирішили її винести за територію, для того, щоб людині було зручно під'їхати. У нас були моменти такі, які ми не можемо сказати, там, чи це люди, які приїжджали на нову пошту, чи ні, це якби догадки. Почало пропадати дещо на базі. Ми вирішили просто її віддати в сторону, для того, щоб вона була автономною, не мішала нікому. Питання, стверджує Ігор Марцінковський, в даному випадку не лише в новій пошті. Ситуація, яка виникла, переконаний, дещо глибша. Для них велика габаритні машини, тобто бус. Є питання, як мені здійснювати підприємницьку діяльність, платити податки. До цього офісу повинна людина приїхати. Ну, вона може приїхати на Жигулі, може приїхати на бусі. Ну, тобто, це дорога. Ну, вона є на карті. Це промисловий об'єкт. Я не купив частину сільської ради
там землі, на якій я мав побудувати частний будинок, а побудував собі там станцію обслуговування чи будь-що-небудь. Я купив приміщення, тобто яке передбачає там, ну, вести господарську діяльність. Денис Круть – підприємець, який здійснює діяльність по партнерській угоді Нової пошти. Чоловік переконаний, нічого поганого селу фірма не робить. Навіть навпаки, сплачує податки в бюджет, дає робочі місця. Проблема в людей настала в тому, що ми перешкоджаємо гулянню дітей по проїжджій частині. Ну, скажімо так, сьогодні була зранку поліція, яка, в принципі, вказала, що це є дорога загального користування, і ну, не повинні діти тут гратися, і не повинні люди перешкоджати. А насправді, мені здається, що конфлікт закопаний набагато глибше. Напевно, проблеми в людей з самою сільською радою, тому що сільська рада, напевно, не виконує ті обов'язки, які має виконувати. От, і люди вирішили просто, ну, відірватися на нас. Чому Нова пошта не виїхала звідти до 1 квітня? Денис Круть пояснює. Білі така ситуація, що, ну, якби проблема з орендою приміщень. Насправді знайти ідеальне приміщення дуже важко. Власник території хотів, але просто ще не встиг в силу погодних умов зробити дорогу. От ми з своєї сторони, ну, я обіцяю, що ми можемо коликами позабивати територію, щоб була можливість їхати людям і встановити знаки для того, щоб був менше обмежений транспорт. Заїхати іншою дорогою, запевняє Денис Круть, неможливо. З тої сторони неможливо, тому що там виритий котлован. От, ну, якби фізично туди машина не заїде. Будь-який об'єкт, який знаходиться в Тернополі, так? Чи то супермаркет, чи то магазин. У всіх є під'їзд, ну, так і тут. Ну, тобто ви можете зазняти, тут нічого протиправного немає. От є місце для парковки, де паркуються автомобілі. Ніхто на чужий двір не заїжджає, ніхто ніяких правил не порушує. Дізнатися ж позиції сільської ради нам не вдалося. Там пояснили, сільської голови на місці немає, а окрім неї прокоментувати нікому. Тернопіль став першим містом, де стартував пілотний проект, який дасть можливість бачити актуальні вакансії в органах місцевого самоврядування. Яким чином це відбуватиметься, дивіться далі. Меморандум про створення нової платформи для пошуку вакансій підписали у міській раді. Там кажуть, завдяки реалізації проекту процес відбору держслужбовців стане більш відкритим та простим. Ми сподіваємося, що дасть можливість нам розширити коло людей, які мають бажання працювати в органах місцевого самоврядування. Це дасть можливість відібрати більш якісні кадри, більш професійні кадри. Це ще один додатковий електронний сервіс для тернополян, а також мешканців України. І також це є шадний крок до більшої відкритості і прозорості роботи органів місцевого самоврядування. Інформацію про вакансії в органах місцевого самоврядування можна буде знайти на сайті. Ми даним проектом хочемо створити такий майданчик, на якому зможуть розміщати вакансії всі органи місцевого самоврядування. Сподіваюся, в подальшому ми зможемо реалізовувати цей проект для всієї України. Хочу сказати, що проблема кадрів – це є перша проблема, яка стоїть перед органами місцевого самоврядування, особливо в малих населених пунктах. І в тих об'єднаних громадах, які створилися зараз на території Тернопільської області, власне, на базі сіл і селищ. В цих органах місцевого самоврядування немає стільки можливостей десь оприлюднити потреби в кадрах, немає майданчиків, де вони можуть це зробити. На сайті можна буде моніторити стан вакансій для органів влади в різних регіонах України, що дасть можливість бачити і порівнювати ситуацію. З приводу цієї системи, то тут варто звернути увагу, що вона буде корисна не лише пошукачеві, а також і самій кадровій службі. Тому що є можливість і розміщати, і користуватися базою вже наявною. Можливо, з часом портал переросте у майданчик обміну ефективними технологіями муніципального та державного управління. Представники партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» зі своїми дітьми з нагоди свят підготували для військових особливі подарунки. Близько 200 пряників та пасок вони оздоблювали власноруч. Близько 200 пасок і пряників днями діти тернопільських депутатів оздоблювали власноруч. Такі подарунки вони готували для військових. Малюю паску воїнам АТО, щоб їм сподобалося, щоб швидше закінчилась війна, щоб все стало на свої місця і все там було нормально. Їм буде приємно, що про них теж потурбується в таке свято і привезуть їм якісь невеличкі подарунки. Це дуже весело, цікаво розмальовувати, тому що ти знаєш, що ти це для когось робиш, кому це дуже потрібно. Організував таку акцію місцевий осередок партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Чому виникла ідея розмалювати? Тому що, ну, можна було просто
придбати чи спекти і передати. Все-таки, коли дитина розмальовує, це є певні позитивні емоції, для, особливо для військових, які довший час не можуть бути вдома або знаходяться тривалий час на службі. З попередніх акцій ми знаємо, особливо коли дитячий малюнок, коли якийсь виріб зроблений дітьми, це дуже позитивно сприймається. Представники партії кажуть, такі акції потрібні не лише військовим, а й корисні та цікаві дітям. Вони, до речі, цю ідею підтримали охоче. Ми живемо в дуже традиційному суспільстві, і такі свята, як Великдень, Різдво, вони є надзвичайно такими родинними. Намагаємося у такий спосіб зробити добру справу, передати ці традиції нашим дітям, щоб вони долучилися до доброї справи, те, щоб вони розуміли, чому це свято і чому так важливо підтримувати тих, хто сьогодні охороняє і обороняє нашу країну. Подарунки від дітей доставлять бійцям у військових частинах на території міста. Окрім смаколиків, діти передають і побажання. Миру їм і радості. Екологічне відновлення. Парк національного відродження сьогодні поповнився новими деревами. На місці зрізаних раніше старих ялин тепер ростимуть понад півсотні молодих катальп. 55 саджанців катальп сьогодні висадили в парку нацвідродження. Тут було зрізано раніше 50 дерев, які були хворі, які підлягали санітарній обрізці. Натомість з них місць сьогодні висаджено 55 нових дерев. Це дерева породи катальпа, які дуже добре прижились в нашому місті, які гарно у нас ростуть в тернопільських парках, на тернопільських вулицях. Сподіваємося, що тут також їм буде комфортно набирати око тернополян. Ми цю посадку зробили в межах двомісячника благоустрою. Добре, що нам дав Бог погоди, і зараз напередодні Пасхи нам є можливість не тільки поприбирати місце, але почати садити зелені насадження. Садили дерева працівники міськради, взялися за лопати і люди поважного віку соціального проекту «Єднання поколінь». Мені 81 рік скоро буде. Я мала 30 років стажу роботи, але вже 31 рік на пенсії. Я дуже люблю землю, дерева сажу. І як тільки Оля сказала, що треба піти, допомогти, дерева садити, я перша встала, говорю, я йду. Бо тому є рідне, я дуже люблю. Акцію назвали «Екологічний ренесанс». Запевняють, посаджені дерева рідкісні та антивандальні. Це свідомо вибрали катальпу, це дерево номер один. Воно антивандальне, мало того, має такий цвіт приблизно похожий, як каштана, має величезні листки, які забирають вологість. І це проблема нашого міста, тому що в нас висока вологість, а саме катальпа дуже активно зменшує цю вологість. Тому при критичній висадженні таких дерев ми можемо просто змінити клімат нашого міста в кращу сторону. Таким чином, в Тернополі, продовжує Олег Соколовський, наразі налічують понад 1000 катальп. В середньому вартість одного саджанця – 500 гривень. Цьогоріч у місті планують посадити 400 дерев. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі НТБ.